Держдеп США попросив своїх працівників повернутися на роботу попри шатдаун. У повідомленні відомства йдеться, Державний департамент має продовжувати свою місію, адже він підтримує національну безпеку. До 22 січня на місця повернуться більшість тих, хто працює у Сполучених Штатах, а також співробітники консульств та посольств по всьому світу. Декого з них викликають вже 20-го. Держдеп пообіцяв гроші персоналу за наступні 2 тижні, а далі знайти спосіб виплачувати зарплатню.